друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Віємо зернятка. Зараз все вам покажемо, розкажемо, щоб ви були всі в курсі. Ну, думаю, видно. Земелька біленька. Вон наше насіння. Отак, бачите? Отак воно до цієї пори тут лежало. Набираємо з самого ранку по мішках. І потім, ну, у нас зранку лив ще дощ. Це зараз вже розходяться хмари. То ми сооружили це все в теплиці. Ну, перед тим, як я зараз зайду в теплицю, вам покажу це. Потерпіть. Що саме головне? Ось тут, ви пам'ятаєте, ми мили. Питаєте за гірчицю. Бачите, от де мили і воду виливали, от там гірчиця лучше всього сходить. А там тільки десь починає сходити. Ну, фішка в чому? Отут виливали, ну, він ще видно, де теребили. Тут вже здісковано. Один, два, і там поперек третій город ми шифінгом і броною здіскували. Як завжди, засняти не вийшло. Фішка в чому? Тоді зійшло оце насіння гарбуза, яке мили. Потім взяли його, здіскували. І зійшло остальне. Дивіться, які лапухи. От звідси, якщо тако стати дивитися, то видно, одна балія виливалась, друга, і ось біля неї третя. Оце все гарбуз. Так що зернятка файні, хороші. Дивіться, які. Бог ти мій. Оце аж густо як. Ну і ондоди теребили це, якщо хтось по втратах від комбайна мороза. Реально ось до можна пересчитати. Бо тут або з поля кагат лежав. От вам видно. Ну, десятка, два, три. Я вважаю, це взагалі не втрати. Так, йдемо тепер в теплицю. Зараз вам покажу, розкажу, що ви теж зараз тільки було та нацепляв. Були в темі. Кажу зразу, хто думає, що купив такий агрегат і в нього все вийде з першого разу, фіг там, тут там його ж треба доробляти і доробляти. Ну, суть яка. Ніколай. Мішки. Оце один мішок ми розсипаємо зразу тако по відрах. Купляєте рукав, клейонку, яку саму дешеву знайдете, саме лучший варіант. Купили, є. Це все застеляємо пленкою, щоб менше болота тянулося і пилюки. Бачите? Це ось такі от відходи. Оце ці відходи, ну, серед них, звісно, є нормальні зернята, будуть перевіватися на городі, потім завезуться в Вінницю, здадуться перекупам, а хтось, якщо йому повезе, то купить в перекупа іменно мої зернята. Отак от. Ну, а тепер показую вам потихеньку весь процес. Почекай, папа. Ці вуха робіть зразу, бо наліво, направо летить як хоче. Все. Мішок закидаємо, молотимо. То, що тут випало, беремо, ще раз пропускаємо і забираємо тільки перший і другий прольот. Третій викидаємо в відходи і все, що тут теж йде в відходи. Ну і все, давай, включай чудо-агрегат. Тут головне з оборотами розібратися. І отако собі потихеньку сипати. І от вам пішло насіння. Звідси. Тут, дивіться, що робиться в рукаві. Бачите? Ось до. Видно, як звідти видуває воздух. Отака там штука твориться. Зараз попробую вам показати зсередини, вилучаюсь. І отак воно тут сиділо, працює. Беремо, розкидали, висипаємо. Тут, звісно, зараз все літає. Аж білом-білоє стоїть. Дивіться, скільки його всього. Хто сподівається на ідеальний результат, такого не буде. Це треба, я не знаю, яку віялку мати, щоб воно вам віяло. Відділити по максимуму
пустого, убрати оцю шелушиння, це ви зможете. Якщо хочете ідеально каліброване, то це явно не з таким агрегатом і явно там ціна буде добра. Тому що це чуть ли не вручну його, мабуть, треба перебирати. А так ото потихеньку, отак іде праця. Зараз оце все, що тут останеться з мішка, ще раз висипаємо в відро, пускаємо на дуйку, першу, другу коробку висипаємо, з цією третьою, і все, що останеться в мішку, кидаємо туди. Зараз довіємо, що довіється, якщо встигнемо сьогодні, то може все зробимо. Ще лампочку можна провести. А потім, якщо що, то скажіть, я вам скажу. На горищі вам ще покажу, що воно у нас там є. Ну, в принципі, хто дивиться за каналом, той знає, як воно виглядає. Но все одно покажу, як ми його розправили, який там слой і всі діла. Так що, чули Тарабаново? Це затягую оцю фіговину під лопасті. Отак от. Виходить такий результат. Бачите, туди втягує і перебуває, буває зернято. Так що кажу, над цим апаратом ж треба потрудитися, щоб його довести до толку. А так, потихенько, не спіша, саме то. Дивіться, зараз будете вже дивитися нагору. Зразу для тих, що ти ніхрена не робиш. По факту це робиться тако, дивіться. Один тримає, ставить відро, другий рукою легенько, щоб був одинаковий поток. І отако воно сипеться. От вам муторна робота, хтось каже, на холеру воно треба, але хочеш плюс-мінус нормальний результат, то треба. От тобі на. Варіант закинути це все в купу сюди і воно, що випадало, не вийде. Воно просто елементарно заб'є вам той стьоп, або зразу все впаде і ніфіга не продується. Так що, треба викручуватись, коротше, кожен раз якось по-новому. Так що, отакі-то ділішки, народ. А, походу, в папи вже повна бадя. Ну все. Дивіться, ми продовжуємо працювати. Ну що. Це вже нас, народ, другий день, 11-та година дня. Чи ще ранок, не знаю. Думали вчора, але поняли, що ми його не встигнемо. Це вже все ми його до... віяли. Кажу, хто хоче тою штукою добиватися ідеального результату, такого не буде. Навіть якщо ви будете провівати один раз тільки. Дивіться. Бачите, отакі екземплярчики можуть попадатися. Хоча ми брали вже то, що відвіяли, ще раз відвіяли. Так, в загальному, от таке ото насіннячко. Давайте ще звідкись візьмемо. Давайте зробимо тако. Дивіться. Медленно. Вроді би норм. Ну там кажу, все одно десь якась кусок кожури вам попадеться. Наприклад, ось довже бачу. Бачите? Оце може бути, що його перебило в цьому. Поняли, коли воно гуділо, клацало, може перебити там. Ну, не переживайте. Грубо говоря, отака ще жменя до кожного вашого її посилки додається. Тобто, якщо ви там кілограм взяли, 5 чи 10, зверху все одно буде додаватися. З моєї сторони, типу, як, якщо якийсь там маленький буде брачок, то щоб ви і в весі не потеряли, в якості, і в кількості. Також все у вас було чітко. Жигуль копійка. Комусь треба крило? Якщо що, дзвоніть, пишіть, збагрим вам крило. Зараз папа вилізе, це все діло граблями по ці всі площі розправить. На криші, о, зараз на дворі холодно, а тут вже жара йде.
Воно ще буде цей місяць лежати, листопад. І ще десь, мабуть, в мене тут осьої купи процентів 10-15 маси уйде. А може і ні. Ну, вроді би сухе, але чорт його. Ну, буде лежати раз в 3 дня. Зимова лопата. Перекинути його всеньки, щоб воно далі собі просухало. Всі, хто кажуть, як ти борешся з мишима. Тут повно ліпучок і яду. Яд не трогають, в ліпучки не попадалися. Папа, грубо говоря, кожен день сюди залазить, їх провіряє. Ну, ще в нас такий є метод, ловимо сусідського кота, на 3 дня він сюди закидується, голодний, лазить, ходить. І потім знов перевіряємо, є чи немає. Але так заходимо, ні запаху, ні по цих, нічого не чутно. Це ось до всім, хто кому казав. От за що вам ще треба думати, хто хоче продавати іменно людям. Коробки, без них нікуди. Якщо перекупимо, то це грузиться в мішки. Скільки в мене тут було мішків? 4. 6 плюс 6, 12, 16 мішків. Оце чисто насіння, яке на продаж. Решта, ото я вчора показував в теплиці, там вийшло 2,5, ну хай буде 3 мішка відходу, то ми чисто візьмемо, кинемо. От буде така ж сама погода, тільки буде вітер сильніше. Вийдемо на город, ми розстеляємо там таку ж саму клійонку і просто висипаєш його, весь мотлох улітає, все, що на купу впало, взяли, згребли і перекупом віддамо. Місяць з цими горіхами. Ну все, народ. 1 листопада, 7.00, буде відос. Так що чекаю ваших дзвіночків. Ще буде у нас, грубо говоря, 2 відео. Одне відео, що я виставляю його на продаж. Друге відео, що я його продаю. І до нових зустрічей. Все, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Всім до побачення. От так воно розгрібається. Бачите? Рівненько, гарненько. По всьому п'ятачкові. На наступний рік буду вже гнутися по всі криші. От вам, як воно виглядає. Такого, вроді би, дивлюся, гарне-гарне, а потім десь раз і якась бяка все одно вилазить заразу. Все. Тепер усім точно до свидання.